Є можливість також послухати Олега Ляшка, радикальна партія. Ми вважаємо це абсолютно неприпустимим. Наша фракція висловлює протест проти подібної поведінки безвідповідальної наших колег з інших фракцій. Люди, українці, обирали депутатів не для того, щоб вони не ходили на роботу. Якщо на роботу не вийде вчитель, лікар, столяр, муляр, його звільнять з роботи. Не виходить народний депутат, усім байдуже. Фракція Радикальної партії оголошує протест проти безвідповідального ставлення до виконання своїх обов'язків нашими колегами народними депутатами. Ми вимагаємо опублікувати списки тих, хто не прийшов сьогодні на засідання парламенту, тих, хто не голосував, тих, хто зірвав роботу парламенту. Я відмінив поїздку на інаугурацію Трампа, тому що у нас пленарне засідання парламенту, у нас зустрічі з виборцями, що може бути важливіше? Ми запрошуємо новообраного президента Сполучених Штатів до України, тому що попередній президент Барак Обама за 8 років свого президентства жодного разу не знайшов можливості приїхати до України. Ми сподіваємося, що Трамп знайде таку можливість, відвідає Україну для того, щоб побачити, як ми долаємо російську агресію, і що жодні домовленості з Росією не коштують поваги до прав людини і підтримки міжнародного права. Фракція Радикальної партії, мої шановні колеги, Андрій Лозовий, Василь Амельченко, Тетяна Юзькова, Сергій Рибалка, Альона Кошелєва, Олексій Кириченко, Ігор Мосійчук, Дмитро Лінько, Олег Купрієнко, Сергій Скуратовський, Ігор Попов, Олексій Ленський, Денис Сілантів, Віктор Вовк, Юрій Шухевич, всі працюють як штик. Чому? Тому що ми відчуваємо свою відповідальність. Тому що ми не можемо гуляти тоді, коли є такі проблеми в країні. Наші, на жаль, більшість колег не ходять. Ми цим обурені, ми цього не підтримуємо, ми вимагаємо оприлюднити списки прогульників і позбавити їх зарплати, місячної зарплати позбавити. І перерахувати всіх, хто сьогодні прогуляв роботу парламенту, усіх, хто не виконує свої посадові обов'язки, зарплату забрати, направити онкохворим дітям, направити нужденним, направити на фронт, нічого дармоїдам отримувати зарплату. Тому ми вважаємо, що таке безвідповідальне ставлення в той час, коли мільйони українців сподіваються, що влада для них щось буде робити, вони бачать, що влада робить тільки для себе. Тому наша фракція у повному складі оголошує протест і вимогу позбавити зарплат тих депутатів, які сьогодні не були на пленарних засіданнях. Ото полетіли кудись, хай в один кінець і летять, і назад не вертаються. Це ще раз події в парламенті показують актуальність нашої вимоги. Скорочення чисельності депутатів парламенту до 200 чоловік. Максимум 200 народних депутатів має бути. Треба обмежити терміни обрання депутатам двома термінами. Треба заборонити пенсіонерам обиратися до Верховної Ради. Треба скоротити чисельність парламенту до 200 чоловік. Ото ходить Радикальна партія працювати, от ми й повинні бути в парламенті. І більше нікого. Якщо вони безвідповідальні і не розуміють, що люди їх обирають для того, щоб вони працювали, а не байдикували. Крім того, ми вважаємо край нагальними наступні рішення. У першу чергу це стабілізація курсу гривні. Комітет фінансів і банків, наша фракція запропонувала план дій для стабілізації курсу гривні, для порятунку заощаджень українців, щоб вони не страждали, щоб вони не втрачали свої гроші внаслідок політики, яку проводить сьогодні Гонтарева. Тому наші законопроекти, які мали розглядатися, але, на жаль, через неявку депутатів не розглядали, про підтримання стабільності гривні, про створення робочих місць для українців, про підвищення доходів українців, що може бути більш важливіше. Я дуже обурений і дуже сердитий. Пане Олеже, хотілося б також почути вашу думку. З'явилася інформація, що Інтерпол розгляне питання щодо відновлення міжнародного розшуку Януковича. Ваші очікування? Сьогодні вогне хреща. Коли 3 роки тому люди боронили свої права і свободу від банди Януковича. 3 роки пройшло, ніхто не притягнутий до відповідальності. Гауляйтер Януковича Льовочкін, глава канцелярії, сидить в парламенті. Гаманець Януковича Бойко сидить в парламенті. І інші стовпи режиму Януковича. Всі сидять в парламенті. Чому? Тому що вони домовились з нинішньою владою,
тому що президент Порошенко, очевидно, його влаштовує така ситуація. Ситуація безвідповідальності перед українцями і ситуація нетримання слова. Коли перед виборами обіцяли одне, після виборів роблять протилежне. Нас це не влаштовує. Тому ми опоненти політики Порошенка, президента, і опоненти політики нинішньої соціально-економічної, яку проводить влада. Саме тому фракція Радикальної партії в повному складі. Вони нас намагались розколоти, вони намагались підкупити наших депутатів, залякати, порушують кримінальні справи. Але ніхто не зупинить залізну команду Ляшка, Радикальну партію. Наша сила в нашій міцності, єдності і в тому, що ми знаємо, що треба робити для того, щоб дати...